Та що ж це таке робиться? Знов провернуло на оберт виживний підшипник. Це відбувається, напевно, вже вшосте. І не можу зрозуміти причину. Можливо, в когось була така ситуація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може бути. Або свої варіанти роздумів своїх. Ось, як бачите, перекрутилося на 180 градусів. Вон як тепер працює. Замість того, щоб бути знизу, цей ричаг виживного підшипника, він знаходиться зараз зверху. Як це так, щоб сонце? Аж так. Що воно таке? Підшипник ніби більш-менш нормальний. А люфт, це він має на валу. Не знаю, що це теж. Потрібно все розбирати, друзі. Але зараз не маю часу, тому що потрібно досадити картоплю. Після того, як посаджу картоплю, тоді розберу. Так що кому цікаво, що сталося, що це за проблема, яка причина виникнення цієї проблеми, підписуйтесь на канал. В наступному відео я покажу, як я буду розбирати щеплення і знімати виживний підшипник. Ну, а поки що я знайшов ось такий вихід з положення. Ставлю в крайнє положення, дерев'яну реєчку ставлю і буду молотком сюди бити. Єдиний спосіб його поставити на місце, друзі, це зробити декілька ударів молотком. І в даних умовах це найоптимальніший вихід. Ось так це відбувається. Все, він проскочив, став на місце. Ой, не знаю, як довго ще воно так витримає. Якщо доведеться, то буду працювати і без щеплення. І ще, друзі, цікавий момент. Коли виключається щеплення, щеплення виключається, але коли потрібно його включити, ось я опускаю ричаг, відпускаю його, він не включає, його треба примусово підштовхнути, от, і тоді тільки включається щеплення. Буває, що в процесі роботи, коли я вижимаю щеплення, отак, я навіть не можу його просто включити, тому що виживний підшипник підклинює. От цю причину, чого він підклинює, потрібно і знайти, але пізніше. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. В наступному відео обговоримо цю проблему. Ну і, звичайно, спробуємо її розв'язати. Так що, всім пока-пока.